Нова радість стала, яка не бувала. В смислі? Ну так, на столі 12 страв. Різдво. Та ні. Ні, це я просто хочу Юрчику дещо розказати. Ти що, розбила мою машину? Юрчик, у нас нема машини. Так, ти давай цей, випий, розслабся, заспокойся. А я хочу тобі сказати, що... Приїжджай, мій тато! Ти що, прикалуєшся? Ти дозволив мені це зробити? Як ти могла? Так, Юрчик, заспокойся. Странно. А на чеку в сільпо написано, що мене чекає щасливий місяць. Добрий день! О, татку, привіт! Муа, присідай. Ой. А я з неспустими руками. На, тримай, Яринко. Подаруночка. І для тебе, Юра, щось маю. На, тримай. Відвалилося від вхідних дверей. Воно ж не дивно. Трималося на одному болті. Ну, нічого. Я тут все полагоджу. В домі з'явився справжній хазяїн. І от від самого знаку села мені довелось іти пішки. Але за 30 хвилин дійшов. Подумаєш. Я взагалі таку відстань за 20 хвилин прохожу і не потію. О-о-о! Та то ж зле. Я у твоєму віці таку відстань хвилин за 7 проходив. Слухай, може тобі піти до лікаря, перевіритись? Дивіться, я вареників ще наліпила, може хтось добавочки хоче, дивіться. Ні-ні-ні-ні, я не можу. Я не хочу закінчити як МММ. Боюсь, що лопну, Яринка. А я з'їм парочку. А хоча, знаєш, я ж не якась там шарашкіна контора. Мій організм як швейцарський банк. От, від вкладень не лопну. Я би вам ще запропонувала компот сухофруктів, але то треба на горище лізти. А у нас драбина поламана. Юрчик ніяк не знайде час, щоб полагати. Так що ж ти одразу не сказала? Я зараз, 5 хвилин. Ні, не зачекайте. Дивіться, сьогодні ж 10 число. Сьогодні ж саме той день, на який я постійно відкладав ремонт драбини. Так що, не треба. Спасіба, тату. Я якось сам. Сам. Да. Вічно. Кот, не спіши, я тобі кажу. Я 7 років чекала, поки ти віддаш мені борг. Так що ще пару секунд почекай. Віра, я тобі скоро не те, що борг віддам. Ти мені винна будеш. До Юри приїхав тесть. О, тоді я теж в темі. Так, ставлю 50 на те, що вони посваряться завтра під вечір. Ставка прийнята. Ну, не знаю. Статистика показує, що вони більше 12 годин не витримують. У мене є інсайдерська інформація. Я вчора Яринці продала чай з липи. А він заспокоює. Ну, то можеш починати його пити, тому що Юрчик пив чай один раз в житті, коли подумав, що коньяк. Ну що, зятьок, як успіхи? Нормально, вже закінчую. Тільки 2 сходинки. Слухай, це ж має бути драбина на горище, а не твоя кар'єрна. А взагалі-то я пожертвував своєю кар'єрою заради сім'ї. Я, між прочим, обезпечую нам субсидію. І в мене зараз, кстати, нема часу з вами балакати. Мені роботати треба. А що ж ти 50-ки б'єш, коли мають бути сотки? А я їх по 2 б'ю. Да. Воно ж 50 плюс 50, сука. Воно ж 100. Равно, правильно? Воно не дивно, в вашому возрасті ви забуваєте, напевно, да? Начальну школьну програму. І взяв сосну. Вона ж тільки на рік. А я якраз так і все розрахував. Я просто через рік хочу ліфт поставити. От. Да, тому що, ну, думати треба, якби о будущем, розумієте?
Акуратніше. Та нормально. Ой! Віра! Віра, в мене є новини! Так, тихо там! Тихо, я кажу! Давай, кажи, що там? Коротше, в мене новини з самого епіцентру подій. Юра і Тесь почали ремонтувати драбину. Капець! Слухай, можна я ставки сьогодні поміняю? Ні, ставки міняти не можна. Але ти можеш зробити нову ставку на сьогодні. Я в темі. Так. Перше бачу, щоб гроші не в магазин несли, а з нього виносили. А що ви за двіж такий? До Юри Тесь приїхав. Ми їх завжди робимо ставки, коли вони посваряться. Це ж понятніше, ніж вибори в Росії. Я ставлю на сьогодні. І я на четвер. А я на завтра. Ось. Це нове слово в історії драбинобудування. Я її не тільки відремонтував, я її перевинайшов. І я вам хочу сказати, це дуже великий крок для всього людства. От, ну, крок не вперед, а крок вгору. Та-дам! Дорогі друзі, вашій увазі драбина X. Правда, вона веде не в космос, а на горище. От, я з хвилини на хвилину чекаю, коли подзвонить Ілон Маск і запропонує мені гроші за права на цей витвір мистецтва. Угу. Витвір мистецтва. Ізальська драбина. Так. Юрчик, а ти впевнений, що вона працює? Конечно, Яриночка. Ну що, зробимо перший тест-драйв? Угу. Аракана, каже. Опана. Опана. Єсть. На. Яриночко? Ні? Ну, сам так сам. А, ось, ну, що я й казав. Саме надіжна. Курчику, ти цілий. Х'юстон, Х'юстон. Шаттл не змог вивезти Юрчика на орбіту горища. Нічого, Яринко. Я все виправлю. Тепер в домі з'явився настоящий господар. Що? Це тому, що мені постійно під руки дивилися. Мені здається, справа не в тому. Ти правша. І що? Тут тебе дві лівих руки. Та ви вже задовбали. Ну, скільки можна спорити, Юрчик? Давайте раз і назавжди оприділимо, хто з нас лучший господар. Я визиваю вас на дурі. Ну, Дантес. Ти сам цього захотів. Чучик! Тату! Ставлю, що Тесь зірветься перший. Ставлю, що Юра буде плакати. Добре. Ставлю на те, що Тесь надає молотком Юрі по спині, зламає йому пару ребер і виб'є 4 зуба. Шухер! Чистковий! Так, хтось там картоплю замовив? Ірунчик, привіт! Привіт! Ого! Тебе так багато покупців сьогодні. Сьогодні акція, да. Знижки 70% на все. Да, Сашко. Вірунчик щедрий сьогодні. Віруня, мені кіло ковбаси, 3 булочки хліба, 4 кілограма сухого. Все, акція закінчилась. Вона була рівно до 16:43. Вибачай. От, блін, а? І я не встиг. Да, не встиг. Народ, сварки не буде. Коротше, хто поставив на драку, програв. От, блін, не переживай. Ви не переживайте, коротше. Юра з Тестом влаштовують змагання, хто крутіший господар. А це означає, що це ще крутіше, ще відоміше, ніж, я не знаю, фінал Ліги Чемпіонів. Так що ставок буде ще більше, зможете все відіграти. Ставок! Ну, дайте пройти. Як ви могли робити ставки? Без мене!
Ставлю на Юрчика! Давай, давай, давай! Пішла, поїхала! Ну все, тепер я готовий до бою. Я не понял. А це що за проплачений мітинг? 100 рублів. Юрчик! Що? А що всі ці люди роблять у нас на подвір'ї? Не знаю, але в мене, коротше, є два варіанти. Або голова сільради подав у відставку, і народ хоче замість нього мене, або твій батя хоче програти приселюдно. О! Пані та панове! А ось і перший гладіатор наших господарських ігор! Юра! Юрчик, давай! Давай, Юрчик! Ми віримо в тебе! Це що таке? Це народ, який хоче хліба і видовищ. Куме, то ви би їх відвели до Надьки в пекарню. В неї п'ятий розмір грудей, там жарко і купа хлібу. А ви, Кубе, все то мали би радіти. Скільки народу прийшло вас підтримати? Тільки вас, а? Не? Да. Тільки мене, кажете, да? Коротше, треба починати. Приготувати перше завдання. Шановні учасники, з цих матеріалів ви маєте зробити дві табуретки. На старт! Увага! Марш! Ану, дай сюди! Вітя, те, що я його поставив як ставку, це ще не означає, що ти можеш ним користуватися. Це нормально. Продовжуємо. І так, час пішов. Ну що ж, очевидно, що в цьому змаганні перемагає дядя Валера. Як то кажуть, хочеш жити, вмій крутитися. Ну а з новими цінами на комуналку, хороший господар не той, в кого багато худоби, а в кого лічильник не крутиться. Тому у вас є набір інструментів і рівно 1 хвилина часу. Я думаю, ви знаєте, що робити. Час пішов. Юра, давай швидше. Та що ж ти робиш? Ну, магніт став. Магніт. Е, а ти мене за магніт в магазині оштрафував. Віра, мені треба відіграти пістолета. Чіпай магніт, Юра. Магніт – це вірняк. Давай, Юрчик, будь ласка. Топ. Час закінчився. У мене все готово. Секундочку. А ну. Опа! Ну що тут скажеш? Господар! Лампочка світиться, лічильник стоїть! А в мене, до речі, теж все готово. Зараз. Так. Нічого собі! Шановні друзі,
Лампочка світиться, лічильник крутиться в іншу сторону! Оце хазяїн! Оце браво! Молодець. Дав Юрій рахунок 1-1! Угу! Мені так, знову ж мати. Без проблем. Що треба зробити, щоб весною зібрати гарний урожай трускавок? Трускавка. Полуниця. Поїхати на заробітки у Польщу. Неправильно. Восени одобріч і зрізати погінці. Правильно, наступне питання. Скільки часу людина може кропити жуків без маски, поки не впаде в оморок? Ну, хвилин 10. 26 хвилин 13 секунд. Лічний рекорд. Правильно. Далі. Скільки часу сільськогосподарські тварини можуть прожити без їди? Доби дві. Ні, неправильно. Більше 5 не можуть. Правильно. Yes. А ти звідки знаєш? Бо яринка більше, ніж на 5 днів одна до мами не їздила. Останнє запитання. Що в Юре посаджено на городі цього року? Кабачота. Мімо. Цукіні, помідори, огірки, картопля і 2 ряда петрушки. І це правильна відповідь. Ну що ж, шановне панство, в нас нічия. Нічия. Ну і увага, перед фінальним раундом оголошується невеличка перерва. Так що можете збігати додому, взяти ж трошки грошенят, щоб зробити ставочки. Тату, а тобі не здається, що цей цирк вже трошки затягнувся? А я тут до чого? Це ж все твій муженьок. Він же ж визвав мене на дуель. Сама вибрала такого пертого, самозакоханого чоловіка. Дуже цікаво, а на кого це він так схожий? Коротше, Валера, тримай. Це щось типа мельдонія. Угу. Але в аптеках продається як ліки від тиску. З ними ти з легкістю переможеш і не спалися на жодній експертизі. Ні. Юрчика, я переможу своїми силами. Юра, ти мусиш обов'язково перемогти любим способом. Слухай, а давай ми заарештуємо його дочку і заставимо її піддатися. Саша, нічого, що то моя дружина. Ну тим краще, не треба вже входити в довіру. Ну добре. Давай, знаєш що, давай тоді підкинемо йому наркотики і я його заарештую. Де ми візьмемо ті наркотики? Ладно, згоден, поганий план. Тоді ось, на. Тримай газовий балончик, сховаєш його десь там на собі. Незамітно витягнеш і приснеш йому в очі. Він почне плакати, і ми скажемо, що це із-за того, що він програв. Сашко, чуєш, угаманісь. Я якось сам справлюсь. Серйозно. Ну що, шановні друзі, наступив по-справжньому історичний момент. І так, фінальний раунд! Визначати переможця будемо так само, як в сусідньому селі визначають голову. В кого лучша самогонка, то і переміг. І так, хочу представити вам нашого незалежного експерта. Майстер спірту міжнародного класу. Трьохразовий володар білочки. Містер Сталева печінка. Зустрічайте, тракторист Іван! Розпочинаємо з Юри, будь ласка. Будь ласка. Цукор з Кременчуга, урожай 2018 року, дріжджі з Полтавського ринку, третій ряд, 7 місце.
Ну і варене все на Миргородській воді. Моя оцінка. Охрененно! Да! Який високий бал. Це заявка на перемогу. Будь ласка, до дяді Валери. Ну що ж, я думаю, в принципі, все зрозуміло, реакцію ви бачили. Переміг тест! Yes! Що значить тест? Результат ще не був оголошений. Так! Люди, заспокойтеся! Не кричіть! Заспокойтеся! Тихо, тихо, тихо! Тихо! Я хочу сказати. Да. Ви знаєте, я пробував дуже багато разів тестову самогонку. І я хочу сказати, та Віра, вона дуже вкусна. Да? І я хочу сказати, що я навіть з Яринкою дружився заради тестової самогонки. І я все-таки я приймаю поразку. Молодець! Все! Так. Одному 30 років, другому 50, а мізків? Мізків у двох, як у кома. Римка. Тихо, я сказала. Мене вже задовбали ваші постійні сварки і спори. От худоба цілий день голодна, а вони спорять, хто з них кращий хазяїн. Вам не стидно, ви? Дай мені сказати. Я хочу вибачитись перед Юрчиком. Так, я вів себе як мале дитя. Але коли Юрчик визнав свою поразку, він це зробив як справжній чоловік. А такий чоловік і нужен моїй дочці. А навики господаря прийдуть з часом. І ще. Я, Юрчику, маю до тебе упоминок. В смислі, я не поняв, що значить навики господаря прийдуть із часом? Я ж чуть не виграв. Що це таке? Ну все, ну заспокойся. Так а що він починає? Ні, ну ти бачив взагалі, що тільки що сталося. І ще я хочу сказати, Юрчику, що ти дуже терпеливий. Я своєму тестю після такого одразу Жигуля спалив. Так що заслужив. Тримай. Це рецепт мого самогону, який ти так любиш. А він у нашій сім'ї передається від батька до сина. О, я дуже дякую, це. Дуже велика честь для мене. А то це, виходить, ми зараз, ну, повинні обнятися, виходить, це, так? Ні, не все зразу. Слава. Ну, що там, куме, все отлично? Все, куме, просто отлично. Все, як домовлялися, от ваша доля. До речі, куми, ці ваші поддавки дуже вигідними получилися. Слухайте, а оце на конкурсі з щотчиками. Я реально подумав, що ви захотіли виграти. Ти що, дурак? То випадково получилося. Чуєш? А чого гроші такі вологі? Ти що, їх відмивав? Та ні. Це участковий плакав, просив пістолет йому віддати. Юрчику, Юрчику, вставай. Котусику, о. З днем народження. Тарам! Дякую. Чуєш, а мені, коротше, сьогодні кльопа наснилася.
що типа вона дуже хоче зважені та щасливі, а я її відговорив. Юрчику, коли тобі вже я буду снитися? Віренчик, ну ти в мене сон наяву. Ну, все, пусти. Я біжу в магазин, мені треба продукти купити. Угу. А ти в честь дня народження можеш повалятися. Якщо що, дзвони. Угу. Це ми, звісно, все-таки прикольно придумали. Я, якщо чесно, цього моменту цілий рік чекав. Ти, Вітя, у нас голова. Не завжди, правда, світла, але то так, о, починається. Всім привіт, дорогі друзі. В ефірі програма «Доброго ранку, Полтава». І ваша улюблена рубрика «Розіграш». Ну що, іменинник готовий до привітань? Звичайно. Юрчик, ж як той лінивець, у вісні проводить 90% жизни. І сьогодні ми розіграємо чергового іменинника. І це Юрій Ткач. Дзвонимо! Клас. Так може він вийшов десь? Ну, куми, та де там? Це ж Юрчик. Він після того, як прокинеться, вже один лежить, стелю розглядає. О, тихо! Наш карась клюнув. Так, слухаю. Здравствуйте, пане Ткач. З вами говорить прем'єр-міністр України. Урядом України прийнято рішення набрати новий кабінет міністрів. Звичайних громадян, добре знайомих з проблемами простого народу. За прикладом Ісландії. Ви про це чули? Так, звісно. Перебравши безліч кандидатур, ми вирішили поставити вас, Юрій Костянтинович, на посаду міністра аграрної політики України. Як людину найбільш талановиту та цілоспрямовану. Уявляю зараз лице Юрчика. Ми впевнені, що саме ви підіймете наш аграрний сектор з копит, точніше, з колін. Тому що це був розіграш. Та прохання ваших друзів, які вітають вас з днем народження, бажають всього найкращого. Алло. Ще раз вітаю, пане Юрію. Служу народу України! Божечку, а хто це у нас тут такий красивий? Юрчику, ти останній раз цей костюм вліз на весілля. Уяви, я спеціально пальчиковим дезодорантом намазався весь. Ну, щоб запах був такий хороший і удобно влазить в костюм. Як тобі подарунок? Супер, супер. Кстати, пам'ятаєш, я тобі казав, що найкращий день в моєму житті – це коли ти мене з кумом та рибалку відпустила. Так. Да. Пам'ятаєш? Так. Да. Так от, забудь! Найкращий день в моєму житті – сьогодні. Та ти що? Да. Клас. Да. Чуєш, а ти не бачила, в мене такий коричневенький блокнотик такий і ручка синенька? В кімнаті лежить, там в спальні. Точно, я дивлюся, що десь бачив. А наш тобі? Так, все, Яриночко. Так, все. Я пішов. Так, до вечора постараюсь бути. Так, чекай, а куди ти йдеш? А, святковий обід? Немає часу, Іриночка. Державні справи, воно ж, знаєш, не чекають. Так, що, все потім. Все потім. Ось, дід Петро, навіщо я, власне, вас покликав. Перед вами нове досягнення технічного прогресу. Пульт автоматичної охоронної сигналізації. Ну, припустимо, ти мене заінтригував. І що далі? А те, що я вам всього лише за 100 гривень на місяць пропоную спати спокійно. Ти, Сашко, прям як податкова говориш. Я серйозно. Це ж дуже зручно. Уявіть собі, що вас немає вдома, і до вас в хату лізе злодій. Ну, чи інший там кримінальний елемент. У мене на пульту загорається лампочка, спрацьовує сигнал, я прибігаю до вас до хати і хапаю злодія на місці злочину. Круто! Це, Сашко, прямо культ.
Чого? Нічого. А ще хтось в селі на це нову хаву підписався? Та пів села. Ага. І Вєра в магазині. Більше того. Навіть батюшка церкву поставив на сигналізацію. А найголовніше, що це обладнання нам надіслали з главку. Воно дуже надійне. Ну, умово, гаразд. Став мене теж на свою охорону. На державну. Тепер ви побачите, як держава піклується про вас. Ага, за мої ж гроші. Де підписуватись? Секундочку. Ага. Ось тут. Ага. Вітаю. Значить, якщо що, то ти відразу ж примчиш. Швидше, ніж ви за пенсію на почту. Ну-ну. Так. Ну що? Підемо встановлювати? Без сопливих встановлю. Я ще по Wi-Fi з планшетом сканекчусь, щоб твоя тривожна кнопка завжди була під рукою. Ось так. Як хочете. Дай Боже, куме, з днем народження вас. А що це тут таке? Катаєте прямо з таким розумним виглядом. Опять скаргу на нашого голову в район пишете. Так, куме, знаєте, що ви свої плоскі жарти прибережіть для когось іншого. Я, між іншим, тут державними справами займаюсь. Ага. Закони я придумую. Які ще закони? Ви що, куме, радів не слухаєте? Мене, між прочим, сьогодні призначили міністром аграрної політики і продовольства. Ага. Будь вам ізвісно. Куме, алло! Ви чо? Це ж прикол такий! Розіграв! Да з вас такий міністр, як з мене балеріна! От дивлюся я на вас, куме, і думаю, що ви за людина, а? От ні, щоби порадіти за свого кума. Якщо ви заздрите, йдіть заздріть друге місце. А чого це вам заздрити? Ви що, свій костюм з весілля влізлися, чи що? Знаєте що, куме, от я думав вас зробити своїм замом, а зараз ось вам, а не посад. А якщо б ви були трішечки повніше, могли б їздити зараз на службовому мерседесі зі своєю секретаршою в обнімку. Що ви за людина, а? Тю ти, блін. Чорт. Кльопа! Обережніше, пане міністр! Міністр! Що? Що сталося, дід Петро? У мене охоронна сигналізація спрацювала. 5 хвилин 26 секунд. Да. Якась служба швидкого реагування не дуже ти швидка. В сенсі? Так я просто перевіряв, як ця охоронна сигналізація працює. Взагалі-то, дід Петро, це вам не іграшки. Я вже думав, що у вашу хату злодій лізе. А ось, до речі, якби він ліз, у нього було б часу вагон і маленький візок. Поки б ти прибіг, у мене вже весь будинок винесли. Вибачте, дід Петро, як зміг? А, нічого, нічого, Сашко. Будемо працювати над поліпшенням показників. Усейн Болт собі ці лікті покусає. Покусає. Оу, а в кого сьогодні на народження? Юрчик, вітаю. Здравствуйте, Віра. Коротше, так як в тебе сьогодні свято, я відпущу тобі товар, кредит. Що будеш брати? Я, до речі, з приводу товару до вас і прийшов. Ага. Значить, ви скажіть, будь ласка, ви алкоголь після 8-ї продаєте? Ти щось таке скажеш? Ти ж сам позавчора в мене купляв пляшку горілки. Он в зошиті записано. Значить так. Віра Михайлівна, давайте не будемо чіплятися дрібниць, це по-перше. А по-друге, ви прекращаєте продавати алкоголь після 8-ї вечора. Цього моменту. Все. Я не зрозуміла. А з якого це бензрика я повинна тебе слухати? З якого бензрика? Народний вислів. Вживається в разі сумнівів щодо правомірності дій співрозмовника.
А з такого, Віра, що мене сьогодні призначили міністром аграрної політики і продовольства. А оскільки у вас, виходить, магазин який? Продовольственний, да? То, виходить, ви і підчиняєтесь мені. Понятно? Юра, ти що, знов антенну ремонтував, впав і головою вдарився? О, Віра, а я дивлюся, значить, дуже давно до вас не приходила санепідемстанція, да, і пожежники. Ну, нічого. Нічого, Віра, ми виправимо цей момент. Двері ж самі закрий. Зовсім з катушок злетів. Так. Опа. Дякую вам, пане генерал, за те, що ви послали мені сьогодні на мій стіл. Блін! Це ж у Віри! Всім стояти! Нікому не рухатись! Працює поліція! Нічого не... Я не розумію. Віра, в мене спрацювала твоя тривожна кнопка. Я думав, що до тебе вже злодії лізуть. Саш, такі злодії. Мені просто товар принесли, нема кому заносити. От я і нажала кнопочку. Що? Віра, ця кнопка тільки для екстреного виклику. А на рахунок ящиків ти могла б мені просто зателефонувати. Могла б, да не могла б. Тому що телефон в мене сів, а зарядку я дома залишила. Та ладно, бери ящики і носи. Взагалі-то я представник закону, а не вантажник у твоєму магазині. Угу. А ця сигналізація тільки для охорони. Запам'ятай, будь ласка. Гаразд, я занесу тільки швидко. Пане участковий! Сашко! Нічого себе. Так. Інтересно. Так і запишемо, значить. Представник правоохоронних органів, значить, відсутній на своєму робочому місці. Свій робочий час. Все. А також живе явно не відповідно до своїх достатків. Вітаю вас, дід Петро. А, привіт, Юрчику. З днем народження. А що я дивлюся, ви досі граєте в свої ці яких там танки, так? Танки, Юрочки, це вчорашній день. Ти б ще про доту спитав. Я вже на вікінгів перейшов. Ви знаєте що, дід Петро? От дивлюся на вас і думаю, що треба буде, напевно, мені в Україні пенсійний вік підвищити. Це ти до чого? А це я до того, дід Петро, що ви ще в своєму віці могли би користь суспільству приносити, а ви в якісь там іграшки комп'ютерні граєте. Понімаєте, в чому сенс? Понімаєте? Ну, слава Богу, Юрчик, ти в нас ще не міністр, так що не тобі це вирішувати. А ось тут ось, дід Петро, ви якраз маху і дали. Насправді мене іменно сьогодні призначили міністром. Да. І це, між прочим, я вам хочу сказати. Сказали по радіо на всю Україну. Да. І, між прочим, не аби хто, а прем'єр-міністр. Це я вам так, по секрету. Це Яринка над тобою пожартував, а цей повівся. Ага, тобто і ви туди ж, так? Да? Ну, добре. Тоді я, по-перше, що зроблю?
Я веду додатковий податок на комп'ютерні ігри. І я подивлюся, дід Петро, що ви мені заспіваєте, яку пісню. Ого, так ви в нас тиран, Юрій Костянтинович Піночет. А ось за хамство посадовій особі, дід Петро, ви в мене під суд підете. Все хорошо, щастя. Свободу Луїсу Карвалану! Ще пару таких викликів, і відчуваю, місце дільничого стане вакантним. Пане міністре, відкладайте свою писанину, зараз будемо обідати. Не час, Яриночка, не час зараз обідати. Як це не час? Вже третя година дня. Я голові сільроди свої пропозиції пишу. Пропоную замінити в селі металеві люки на чавуні, щоб уникнути можливих крадіжок і здачі останніх на метал. Ну що, як? Все це, звісно, чудово, але що ти собі рішив, що він буде слухатися простого селюка? Ну, простого, може, і не буде, а знаєш, а міністра він вислухати все-таки зобов'язаний, розумієш? Юрчик, якого міністра? Це був розіграш. Ми це зробили, щоб посміятися. Ну, який ти міністр? У тебе навіть вищої освіти нема. І що? Це, між прочим, не показне. Он Янукович в тюрмі сидів, і це йому не завадило, знаєш, президентом стати. Слухай, я думаю, що ви тут всі поговорили це, чи що? Да? Подивимося, Іриночка, коли мене переведуть в Київ в міністерство. Що ти мені скажеш, коли я тебе секретаркою не візьму? Подивимося, Іриночка. Пане генерал, дозвольте доповісти. Система охоронної сигналізації викликає недовіру населення. Кожна скотиняка не робить нажати кнопку і перевірити, як вона працює. Я вже задовбався. Та най тобі качка копнула, а? Най тобі качка копнула. Ідіоматичний вираз, що характеризує вищий ступінь роздратування. Найчастіше вживається при перегляді квитанцій за комунальні послуги. Кумце, що ви так переживаєте? Ану, ви ж самі хотіли його розіграти. Так, куме, хотіла, але ж я не думала, що він повірить. Це так. Юрчик, це взагалі мрія пранкера. Короче, дід Петро, не знаю, чия він там мрія, але з цим треба щось робити. Ну він же ж збожеволіє так. Посадять його в одну палату з Наполеоном і Гітлером. Ви цього хочете, куме? Ні. Тоді треба щось робити. А Юрчик нам більше не повірить. Заспокойся, Яринко, я знаю, що робити. А все-таки... Такий класний пранк був. Так, а пан дільничий, за що? Ми ж просто перевіряли, як вона працює. Перевірили? Тепер посидиш, подумаєш, перш ніж наступного разу помилковий виклик робити. Ага.
Що? Що? Як там голова? Ніяк. Короче. Чого? Він мене навіть не дослухав. І он Сен-Бернара на мене спустив. Та ти що? Я, короче, на ближайшій нараді підніму питання про його примусове усиплення. Кого? Голови? Кої голови? Я ж реаліст. Сен-Бернара. Секундочку. Да. Юрій, це ви? Да, це я. Да. Бажаю здоров'я, пане міністре. Да. Добре, кстати, що ви подзвонили, бо мені треба розказати вам про свавілля, яке твориться у нас тут в селі. Значить, Віра ввечері продає алкоголь, а участкового нема на місці. А голова сільради? Юрій, судячи з цієї відповіді, я бачу, що наш розіграш вдався. В смислі, який розіграш? Ви хто? Я ведучий програмою розіграш. Ми приносимо свої вибачення. Ви, напевно, нас не так зрозуміли. Ми просто вас розіграли в честь дня народження. Сподіваємося, що цей розіграш... Юрчик, ну ми думали, що це буде смішно. Знаєш, моє риночку! Ти, блін. Ну, хоча, в принципі, смішно ж було, правильно? А я як бомдуру це лажу, так? Да? Так, да, Серега, і всі знають. Ні, ну є плюси, я хоч весь стильний костюм свій вліз. Я прийшла в хату, я тобі святкову вечерю накрию. Так, стопе. Ти зараз не розіграш був? Ні. Пішли, пане голова. Так, чекай, я перший, я голова, все. Юрчик! Ой, дякую вам, дорогі друзі, за привітання. А, мабуть, таке особливе. Дякую за те, як ви мене розіграли. Так, да, це, звісно, така штука. От. Але я хочу вибачитися. Вибачтеся за те, може, я щось кому не те сказав, може, щось ляпнув. Ви... Ой, ладно, чого там? Да, але саме головне, що ви в мене є. Так, давай, Юрчик, давай. До народження. Дякую. Давайте. Чекайте, а Сашко? Треба ж його теж покликати. Віра, набери йому, хай приїде, якось невдобно получилось. Ні, набери. Не треба дзвонити. В нього ж тепер тривожна кнопка є. Все. Зачекайте час. Зараз примчиться. Ну, давайте. Давай.